Народний хор Дністрове Перевесло зустрів світлий праздник народження Спасителя щедрими музичними дарунками жителям нашого міста. Мелодійні і професійно виконані колядки нікого не залишили байдужими. Так натхненно вітав жителів Бурштина із світлим праздником народження Спасителя народний хор «Дністрове Перевесло», який ось уже понад 20 років радує наших краян майстерним виконанням українських пісень, колядок, щедрівок. Здавалося б, різні люди, різні за віком, різні за освітою, різні за спеціальністю, та їх всіх об'єднує одне – любов до пісні. Як кажуть, пісня – душа народу. Велика заслуга в цьому наших керівників Марії Мирославівни Іваськів та Степана Олексійовича – це люди, які є для нас взірцями. За порукою успішного просування колективу шляхом творчого зростання є дбайливе ставлення до свого духовного дітища засновника і керівника хору Степана Іваськіва, а також постійний пошук молодих талантів. Хотілося, щоб наш колектив приходило більше молоді, і щоб цей колектив ще довго і довго радував нас своїми малозвучними піснями. А керівникам хотілося побажати здоров'я міцного, наснаги та терпіння і ще довгих років життя. Усіх з наступаючими святами, і, як кажеться в народі, дай нам, Боже, ці свята провести, нового року дочекати, від року до року, від століть до століть, поки Син Божий назначив, миром, спокоєм, щастям, здоров'ям Христос ся рождає, славімо Його! А ці святкові дні для хористів особливо напружені, адже без Дністрового Перевесла неможливо уявити жодне свято. Будь-яке свято районного масштабу, обласні свята не обходяться без виступу нашого колективу. У колективі більше 35 учасників. Це люди різних професій, люди закохані в пісню. І, власне, на таких людях сьогодні тримається вся наша українська культура і вся аматорське мистецтво. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу від всієї душі привітати всіх галичан і, зокрема, учасників нашого хорового колективу з Новим роком, з Різдвом Христовим і, як давнім нашим звичаєм, я вінчую вас в коляді, без стежили в гаразді, без клопоту, без біди до другої коляди, щоб як дубочки росли у вас синочки, щоб розквітали, мов рожі дочки, коноплі до стелі, ален по коліна, щоб вас хрещених голова не боліла, аби сте ці свята опровадили, нових дочекали, в щастю, здоров'ю, радости, веселости, смачної вам в куті і веселої коляди. З Новим роком, з Різдвом Христовим! З Різдвом Христовим вас вітаю, щастя й долі вам бажаю, щоб пройшли весело свята і сім'я була багата, а весела коляда всім вам радість принесла, а Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині, а горе і лихо нехай вас обминає, живіть в мирі, в злагоді, в любові, Христос ся рождає. А тим часом свято триває, і, як завжди, прикрашають його давні, і в той же час завжди сучасні колядки, що лунають до нас із радісною звісткою про народження Христа.